100 років тому вийшов у світ перший випуск ілюстрованого щомісячника з природознавства для школярів. Згодом – журналу для молоді, родин і народу. У ньому публікували чимало віршів, невеликих прозових художніх творів, пізнавальні науково-популярні статті, замітки, задачі, загадки, поради. «Пчілка» була дуже популярною в краї. Спершу її наклад – 800, а на початку 1930-х років – 5 тисяч. Передплатників – 4 тисячі. Читачів приваблювали оригінальні тексти, а не передруки. Авторитетність, адже на сторінках журналу публікувалися відомі закарпатські педагоги та письменники. Були різножанрові та різнотематичні тексти, а ще ілюстрації. Малюнки, світлини, таблиці, ребуси, головоломки. До сторіччя видання у відділі краєзнавчої літератури Карпатика наукової бібліотеки УЖНУ триває виставка, на якій можна переглянути випуски цього старовинного журналу. «Пчілка» була одним з найпопулярніших часописів, бо вона була народною, вона була для народу, для дітей, для широких мас населення, які так цікавилися, листали їх, бо на цих сторіночках є відбитки маленьких ручок дитячих, замальовки. Видно, що «Пчілка» була читана. Читали її маленькі, великі, читали прості сільські люди, читали вчителі, і вони були аматорами і дописувачами. Назва журналу «Пчілка» пов'язана з пчільництвом. Заснував «Пчілку» Павло Кукуруза. Йому дуже полюбилося Закарпаття. Він був редактором, він був видавцем і приїхав до нас із теперішньої Хмельницької області. Батько тримав пасіку. І для нього було сільське життя дуже близьке. І коли він приїхав на Закарпаття, він побачив, що наскільки сприятливий клімат і вся природа, яка може розвинути цю галузь сільського господарства як бджільництво. До речі, багато публікацій присвячені темі бджільництва. Але не тільки. Можна зупинитися на дитячих сторінках, на сторінках про природу, про села, про церкви, про будівлі, про сільський одяг, про роботу селян. Ну і найбільше було місця приділено на сторінках «Пчілки» – це про організацію самої роботи пчолярства. Він дуже науково підходив до цієї роботи, це я маю на увазі Павло Кукуруза, і вносив свої такі корективи, які направляли на відновлення, на покращення роботи пчолярів. Багато уваги «Пчілка» присвячувала шкільництву, театру та відомим постатям. Зокрема, Тарасові Шевченко, каже бібліотекарка. Я хочу показати один журнал. Це «Пчілка» за 1930 рік. Вона дуже гарно оформлена. Це, бачите, березень, місяць – це березень Тараса Шевченка. І перша на цій сторінці дитячих літ, мені 13-й минало. Яка чудова тут світлинка. І практично половина цього часопису присвячена Тарасу Шевченку. А такими були дитячі сторінки. Дитяча сторінка – це за 1930 рік, дуже красиві, оформлені для дітей. Казки, байки, легенди і дуже красиві малюнки. Проіснував журнал 10 років. Цю дату відзначали й у тодішньому кінотеатрі в Ужгороді. Є світлини – це учасники «Пчілки», які виконували народні танці. Це було 3 жовтня 1931 року у залі кіно «Уранія». Були пісні, танці, і тут дуже багато приділялося уваги народним вбранням. Власне, на виставці бібліотекарка запропонувала для перегляду 10 так званих річників із 1923 року до 1932. Журналом цікавляться й нині, каже Марія Черній. Вони не залежуються. Студенти збирають інформаційний нектар із «Пчілки». «Пчілка» завжди на слуху. «Пчілкою» цікавляться студенти, викладачі, бо тут багато матеріалів природничого, і етнографічного, і художнього.
Досліджували пчілку із погляду гумору та сатири, якщо в інших тогочасних виданнях ці засоби творення комічного більше тяжіли до сатири, містили іронічний підтекст, то в пчілці переважало доброзичливе ставлення до тих чи того, кого або що висміювали чи критикували. Серед останніх досліджень про пчілку – і стаття з наукової онлайн-конференції, до якої долучилася Марія Чорній. Ми старалися витягнути із історії забутих імен, які були видавці, які внесли свій вклад в історію розвитку культури Закарпаття і видавничої культури. Якось так попалося, що мені припало до душі Павло Кукуруза, і я досліджувала Павло Кукуруза як дослідник, видавець і редактор. Праця редакції «Пчілки» була непростою, додає бібліотекарка. В одному із номерів редакція писала: «Лише чудом, яке зветься поривом до національного відродження молодих, чудом та жертовністю тих людей, що працюють коло того видання, тримається пчілка. Без фондів, без помочі, запозичені гроші. Лише сильне бажання піднести народну культуру нашої країни, що після довгоочікуваного сну пробудилися до нового життя, трималася на пчілка на люту. От, дуже тяжко було. От, але пчілка вилетіла і долетіла до нашого часу». До сторіччя цього закарпатського журналу відділ краєзнавчої літератури «Карпатика» підготував і віртуальну виставку, яку можна переглянути на сайті наукової бібліотеки «Ужно».